There's not enough to keep a little thing. Давайте здесь сбоку. Еще есть маленький возьмет. А ты видишь? Ваша кисть сюда не мешок, потому что снова сюда. Надо выйти. Щороку пластуни долучаються до такої акції, яка називається «Вифлеємський вогонь миру». Ця акція була започаткована австрійською телерадіокомпанією у 1986 році як така благодійна акція напередодні Різдва Христового. І ця акція полягала в тому, щоб розносити символічний вогонь, який запалений на місце народження Ісуса Христа, розносити його тим людям, які обділені таким сімейним затишком напередодні Різдва, які, можливо, є в лікарнях, у домах пристарілих, у сиротинцях, у в'язницях, і так само приносячи тим людям радість. Бо знаємо, що Різдво – це таке свято, свято радості, свято приходу у світ нашого Спасителя Ісуса Христа. І так само ми теж долучаємося до цієї акції, щоб принести тим людям радість. І на Закарпатті ми отримуємо вже в четверте, отримуємо від наших братів зі Словаччини цей вифлеємський вогонь і розносимо по всіх церквах, по лікарнях, по різних установах, по школах, щоб принести цю радість, що Христос рождається. І як знаєте, що свічка – то є символом світла, яка розганяє темряву. Бо дуже багато є темряви зараз у сьогоднішньому світі, і ми так само хочемо донести, що ми доносимо це світло на знак того, що нашим світлом є Ісус Христос, і Він проганяє темряву з нашого життя. І так само символічно передаємо цей вогонь, щоб людям говорити, що Христос проганяє темряву і дає світло в нашому житті. А от зараз прямо куди ось буде прямувати? Ну, зараз ми їдемо, вперше така в нас, скажімо, така місійна поїздка. Це у Великий Березний, у ромський табір, де так само на запрошення отця Сергія Бондаренка, мого такого хорошого товариша по семінарії, ми так само передамо цей вифлеємський вогонь миру ромській громаді місцевій. Слава Ісусу Христу! Ми вам сьогодні принесли Віфлеємський вогонь миру, називається ця свічечка. Цей вогонь нам доставили літаком з міста Віфлеєм. То такий город, що там ми всі в кутках, там кутки ніколи не носили, там дуже тепло. І в тому місці народився Ісус Христос. І там є дуже велика церква на честь Різдва Ісуса Христа. І в тій церкві постійно горить одна свічка. І з тої свічки ті волонтери, які туди полетіли, вони з тої свічки запалили свою свічку і з тої своєї свічки нам передали. Тому ми привезли сьогодні до вас таку частинку Віфлеєму. Сьогодні запалимо вашу свічку і кожен зможе додому понести цю свічку. Якщо десь по дорозі затушиться, не біда, можна її буде знову запалити. І потім, коли будете сідати на святий вечір вдома за стіл, запалюйте собі ту свічку і вона буде нагадувати про Ісуса Христа, який
народжується і який приходить, як це світло, щоб та темрява, яка в нашому житті, щоб її не було, щоб нам, щоб у нас в житті було все світле, все хороше і все гарне. Тому символічно запалюємо цей вогник і передаємо його вам. А ви так само його зможете передати далі своїм цимборам, цимборкам, кумам, знайомим, друзям, сестрам, братам, всім можете ви далі так само передавати цей вогник. Я думаю, у вас родини великі, тому ви зможете. Кожен, якщо передасть своїм рідним, то я думаю, що тут повсюди буде палати цей Вифлеємський вогник, тому так само запрошую сьогодні його передавати далі. І говорити ту благовістку, що Христос роздається. Дякую, що ти нам привезли. Ми цього року вперше у вас, але думаю, що буде така добра традиція, будемо на наступний рік приходити і постійно будемо цей передавати Вифлеємський вогонь. Так, зараз ми поможемо запалити всі свічечки і потім ви їх зможете забрати до себе додому. І що зробимо спільну фотографію разом зі свічечками і понесете той вогонь у свої домівки. Так, давайте, хлопці, допомагайте. Ходіть зі всіх сторін і роздавати так. Я, Юра, давай. Все, дуже гарно. Дякуємо гарно. Всі потихеньку несуть додому. Ну, дякуємо, сьогодні, що потім нам привезли, прийде. Бо вам дав Бог здоров'ячко. Так, візьми з тої великої сутки. Бажаємо вам гарних різдвяних свят. Дякуємо. Файно бисте колядували. У нас сьогодні святковий радісний день. Уже в Закарпатті декілька років поспіль відбувається прекрасна передріздвяна акція, яку супроводжують пластуни, передача Вифлеємського вогню миру. Сьогодні вперше і на нашій громаді, ромській громаді Великого Березного, ми отримали цей вогонь з Вифлеєм. Вся католицька церква вже вчора почала святкувати Різдво Спасителя. Ми, греко-католики, ще тільки очікуємо народження Месії. І сьогодні всі, хто прийшов на цю службу Божу і потім взяв цей вогник до свого дому, думаю, що з більшим трепетом буде очікувати цієї радісної дати 7 січня Різдва Ісуса Христа. Ми дуже раді. На цьому вогнику пише «Вифлеємський вогонь добра та миру». Думаю, немає такої сім'ї або людини, громади, яка не хоче ще більше добра, миру і любові, світла. А це символ кого? Це символ Ісуса Христа, який є світлом, яке просвічує будь-яку темряву. Найбільша подяка – це, зокрема, нашим друзям з Пласту, які попри свій щільний графік змогли знайти час і приїхали до нас, поділились з нами цією радістю. Ви самі бачили, як і дорослі люди, прихожани, як вони тішились, з яким вони тим очікуванням несли ті свічечки до свого дому. А тим більше, як ті діти. Діти ще кілька днів, як почули, що до них приїдуть зовні, так здалека, то вони вже просто вже дзвонили і писали, коли це буде. Тому всіх вітаю з прийдешніми святами, з найбільшим праздником, Різдвом нашого Спасителя Ісуса Христа.
Різаним був мені. Перенесли да сюди собі Віфлеємський вогонь. Ага. Я собі. То ви тут молитесь? Я тут молюся. Тут Божа Мати, а де церква, а де розп'яття, ікони. Це огонь, вічний вогонь миру. Іди Віфлеєму. Щоб наші серця загрівав. Щоб наші душі були чесні, добрі. Щоб ми були всі добрі. Тот вогонь нас зогріє хоч. Бо ми всіся любили на Різдво. Не на Різдво, а все. А до нашої церкви, бо ви все ходили. І нашим людям, що до церкви ходять. Бо все, щоб більше ходили. Я ся болю, щоб їм Бог дав здоров'ячко, щоб їм ніхто, ніякий коновірус не брав їх. Я Богу дякую за все. І людям прошу, бо Бог їм дав щастя, здоров'ячко на Різдво, всім-всім нашому Отцові Сергію, на їм Бог, Васильові. Він нам дуже ся постарав, много-много. І да, що всі люди тут, що приходять, що нам дарують тим дітям, бодай що, якусь ту цуринку, бодай то хоч добре слово, і то за то їм, Боже, дякую. Я ще нігде в світі так Бога не прославляла, не говорила, ні на камеру, ні нічого, але в той день, Божечко, Господи, помилуй кожного. Всіх людей, кулько є по світі, помилуй, з Різдвом їх, Божечку, з Різдвом їх, всіх людей, вас теж, ваших діточок, діточок, внуку, правнуку, всіх най Бог помилує, і най зогріє тот вічний вогонь, що ви привезли нам, дуже вам дякуємо за то.